В залі представники медіа з усього світу. І Україна вкотре не мовчить. Напередодні офіційного відкриття 17-х літніх паралімпійських ігор у Парижі відбулась прес-конференція за участі президента Національного паралімпійського комітету України Валерія Сушкевича та провідних спортсменів української паралімпійської збірної. Мої вітання з України і побажання мирного неба в ваших країнах, шановні представники медіа. Зараз тут у нас розпочинаються 17-літні паралімпійські ігри. Завтра церемонія відкриття найвищого спортивного форуму 4-ліття. А вчора Росія розпочала найбільшу ракетну бомбову атаку на Україну. Всю сьогоднішню ніч ми всі в нашій команді в паралімпійському селищі спали, чуючи постійні тривоги по всій Україні. 26 серпня Росія здійснила наймасштабнішу ракетно-бомбову атаку за весь час війни, яка триває вже понад 2,5 роки. За 10 годин було випущено 127 ракет та 109 дронів по мирним містам України. Вартість цього варварського нападу перевищила 1,3 мільярда доларів, але ціна людських життів та руйнувань незмірна. Напередодні Олімпійських паралімпійських ігор Міжнародна олімпійська та паралімпійська спільнота говорили про можливість олімпійського перемир'я. Про ці сподівання говорив і закликав президент Франції Макрон. А Росія в черговий раз, як і останні в 16 років підряд під час олімпіад, паралімпіад, розпочинає війни під час олімпійських і паралімпійських ігор. Особливо цинічно, що вони роблять це під час саме паралімпійських ігор. Бо наслідок будь-якої війни, в чому цинізм, наслідок будь-якої війни – це тисячі людей з інвалідністю. Це вже не вперше, коли Росія починає війни під час міжнародних спортивних змагань, нехтуючи високими гуманітарними принципами. Чи можемо ми залишатися осторонь, коли перед нами розгортаються такі жахливі події? Російські паралімпійські лідери відкрито підтримують агресію, називаючи своїх спортсменів не просто атлетами, а бійцями з бойовим досвідом. Їхні досягнення на змаганнях – це результат участі у воєнних діях. Цитати із сайту Російського паралімпійського комітету і лідерів російських паралімпійців. От що вони говорять. Учасники спеціальної військової операції в Україні – це приклад для всіх нас. Це справжня еліта нашої держави, тобто Росії. Герої спеціальної військової операції України треба ставити у приклад всьому російському суспільству. Учасники спеціальної військової операції України укріплюють дух російської нації. Президент Російського паралімпійського комітету в своєму інтерв'ю телебаченню заявляє, що паралімпійська кульова стрільба близька учасникам спеціальної військової операції, як ветеранів. Ті, хто привернувся з війни і приймають участь в паралімпійському русі, більш підготовлені в кульовій стрільбі, тому що їх можна рекомендувати для участі в паралімпійських, національних та міжнародних змаганнях. Україна закликає міжнародну спільноту не залишати це без уваги. Мир – найбільша цінність, яку ми повинні захищати. І саме паралімпійські ігри, як символ єдності та подолання труднощів, повинні стати платформою для відстоювання цієї цінності. Данило Шуфаров знає про війну як ніхто – атлет з Маріуполя. Його шлях до паралімпіади в Парижі дуже тернистий. Спортсмен в буквальному сенсі слова боровся за те, щоб потрапити на паралімпійські ігри, щоб потрапити сюди живим. Той факт, що сьогодні я тут знаходжусь, тут, в цій залі і саме на паралімпіаді, це велика удача і це велике щастя. Бо ще 2,5 роки тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Росії, я був в себе вдома, в місті Маріуполі, разом з дружиною. І 20 днів після того ми знаходились в цьому місті. Ці 20 днів – це той жах, який я не хотів би, щоб хтось взагалі з людей колись відчув на собі так, як я зміг відчути.
Це постійні обстріли артилерії, бомби, ракети, мінометні обстріли. Ми перебували в будівлях міста, в які потрапляли снаряди ворожі. Ми боролись за своє життя. Ми не думали про те, що ми спортсмени, ми маємо рухатись, тренуватись, і що у нас напередодні через 2.5 роки будуть змагання. Ми думали лише про те, що чи зможемо ми вижити взагалі. Антон Коль з Дніпра. Війна прийшла в його дім буквально. Ракета потрапила в його будинок. В будинок, де був він і його 3-річний син. Ми просто гуляли під Вільню, і тоді дуже багато було дітей в той момент. Нічого подібного ніхто не чекав. І коли я вже мав повертатися з ним додому, місце відпочивати, ми просто затримались на майданчику, і в цей момент потрапила ракета біля мого будинку. Ще на осколки пошкодили будівлю. Моє особисте житло теж було пошкоджено дуже знатно. І ми з малим тоді сховалися на майданчику під дитячими обладнами. В той момент я дуже вдячний саме через те, що ми почали сперечатися з сином, і ми просто не встигли додому. Я дуже вдячний, що ми там залишились на тому майданчику. Війна в Україні торкнулась абсолютно кожного. Вона не оминула жоден дім і жодну квартиру. Ми живемо і боремось кожен день. Приклад нашої нескореності зараз тут, на Паралімпійських іграх. Як би складно і, здавалося б, неможливо було нашим атлетам підготуватися, вони тут. І вони налаштовані на перемогу. Давайте пам'ятати, що кожен із нас несе відповідальність за мир у світі. І це наше спільне завдання – зробити все можливе, щоб ті, хто підтримує війну, не мали права представляти свої країни на міжнародній арені, особливо під прапором паралімпійського руху.